Всім вітання. Цей випуск, можливо, буде для деяких підписників довгоочікуваним, тому що він буде присвячений моєму проживанню в Австрії і інтеграції. І я знаю, що дехто очікує продовження. Тож в цьому випуску я поділюся з вами деякими новинами, які відбулися в моєму житті. І з вами знову я, Сергій Макаренко, і мій канал про життєві історії. Для цього випуску я взагалі не писав сценарії. Да, я тут зачитаю деякий текст подальшому, але фактично це буде експромт. Це буде максимально така жива розповідь, не по написаному. Звісно, я для себе прописав 4 пункти, по яких я буду вести цю розповідь, але взагалі не писав ніякого сценарію, не редагував, не підключав ні штучний інтелект взагалі. Однозначно, я цей запис буду редагувати, різати і монтувати. Аналізуючи контент на своєму каналі, я помітив, що деякі сюжети викликали досить такий великий резонанс і купу, я б сказав так, і негативних коментарів, і деякі коментарі, які були і підтримували мене, нейтральні коментарі. Тобто, звісно, я вдячний всім за ці коментарі і хочу наприкінці цього сюжету зачитати деякі з цих коментарів і дати свою відповідь в цьому сюжеті. Але спершу почну з моєї інтеграції в Австрії. Отже, що відбулося за ці місяці з моменту мого останнього короткого відео про Австрію. Мені офіційно вдалося підтвердити свою інвалідність. Правда, це не 50%, як я, можливо, очікував і на що розраховував, а все-таки 30%. І ці 30% вони не дають певних там преференцій, хоча я за ними так і не гонюся за цими преференціями. Але от 50%, коли людина отримує втрату працездатності 50% офіційно підтвердженою, їй видається ID-картка, яка підтверджує втрату цієї працездатності, і є певні там невеличкі преференції. Але сам факт офіційного визнання в Австрії моєї інвалідності, 30 навіть відсотків, дає мені можливість шукати роботу релевантну моєму станові. Тобто я ці всі документи направив в АМС, вони їх прийняли, зареєстрували, і тепер після закінчення курсів я зустрічаюся з своїм бератором в АМС, і ми будемо вести розмову в подальшому, як мені працевлаштовуватись. І, до речі, я вже сказав, що я знову ж таки отримав курс з А2. Я, звісно, хотів, і мене АМС направляв на курс Б1, але в ОІФ, коли я знову ж таки проходив тестування на Б1, я не набрав відповідну кількість балів, тим більше, що я сам вчив мову, але все-таки я не дотягнув до Б1, і мені надали повторно А2 курс вже в іншій школі, і це вже від АМС. І АМС фінансує мій проїзд на курси з німецької мови. Для мене це позитивна подія, оскільки я все-таки знаходжуся на соціальному забезпеченні. Я не маю офіційної роботи, оскільки маю інвалідність і готуюся до операції, до запланованої операції. І, звісно, тут в Австрії до операції готуються досить таки ґрунтовно. Мені було призначено 10 днів фізіотерапії, яку я вже зробив. І так співпало, що фізіотерапія в мене розпочалася разом з навчанням з німецької мови. І я фактично, якщо розкидати ці 10 днів по декілька днів на тиждень, то фізіотерапія в мене тривала трошки більше місяця. Ну, а це, власне, територія курортного цього центру. Взагалі, Баден – це вважається курортним місце, тому що тут багато цих джерел мінеральної води, є басейни спеціальні. Отже, я отримав план фізіотерапії. Це якби реабілітаційний центр. І от у мене буде терапія перед операцією, яка запланована в мене на осінь цього року.
операція буде на лівій нозі кульшового суглоба. Тобто в мене кокс-артроз, вже ускладнення пішло, я без палички не можу ходити. Тому перед операцією, десь так за півроку, треба пройти фізіотерапію, щоб підготуватись до операції. Ну і було полегшення певне. Отже, так, у мене сьогодні останній день фізіотерапії із 10 днів в курцентрі Бадена. Тож, завершується фізіотерапія, яка прописана в рамках майбутньої операції. Ну, про враження, тільки гарні враження. Як це мені допомогло? Трохи допомогло, але все-таки кокс-артроз 3-ї степені. Це трошки полегшує стан, але не прибирає причини. Як я вже казав, завершився мій останній день фізіотерапії курсу. І ось в цьому курцентрі прямо є джерело із лікувальною водою, типу як в Трускавці в Україні. Здається, сірководень, тому що віддає такими вареними яйцями, типу просроченими трошки. І реально, тобто я от на початку кожного дня, коли був відвідував, і наприкінці пив воду, і дійсно дуже добре впливає на травлення і на самопочуття. І це безкоштовно. Ти можеш приїхати, зайти, набрати бутилку або купити стаканчики тут є. Ну, ось такий от центр. Хол. Центр саме не знімаю, але хол от зняв із ось цим джерелом. І ось тут важливий нюанс. Фізіотерапія в мене забирала день навчання. Тобто після фізіотерапії я не мав часу вже їхати на навчання. І, звісно, школі треба підтвердження, що я був дійсно на фізіотерапії. Тож ці всі 10 днів я брав кожен день з фізіотерапії Zeitbestätigung. Це підтвердження, що я дійсно був на фізіотерапії. Я це кажу для того, що тут, от в Австрії, треба мати підтвердження будь-якої вашої відсутності, обґрунтовування відсутності. Якщо ви захворіли, ви маєте надати підтверджуючий документ від сімейного лікаря. Якщо якийсь трапився випадок, ви не змогли прийти там, то ви маєте зафіксувати цю причину. Якщо це навіть запізнення транспорту, ви маєте зробити або скріншот з додатку, або зробити фотографію навіть запізнення поїзда, щоб аргументувати, що ви дійсно запізнилися, навіть так. Тож всі ті 10 відвідувань фізіотерапії я офіційно підтвердив. Цією інформацією я підвожу до того, що в 2026 році соціальна і міграційна політика в Австрії переживає найбільш суттєву трансформацію. Далі я вам хочу зачитати офіційну інформацію щодо зміни міграційної політики в Австрії, яка буде цікава українцям, які знаходяться під тимчасовим захистом в Австрії, а також, можливо, в інших країнах Євросоюзу, українцям, які теж знаходяться під тимчасовим захистом. Цю інформацію я зібрав за допомогою Gemini, декілька разів перевірив, і це вважається підтверджена офіційна інформація. Отже, станом на травень 2026 року міграційна політика Австрії переживає найбільш суттєву трансформацію за останні 10 років. Головний вектор змістився від надання притулку до інтеграції через досягнення. Ось детальний огляд основних напрямків, які визначають життя мігрантів в Австрії сьогодні. Перше. Новий закон про обов'язкову інтеграцію, 2026 рік. Уряд офіційно перейшов від добровільного підходу до жорсткої системи санкцій. Тепер інтеграція – це не право, а юридичний обов'язок. Система штрафів. Запроваджено фінансові санкції від 250 євро до 5000 євро за пропуски мовних курсів ОІФ або відмову від консультації в АМС – це біржа праці АМС. Крайні заходи. Для систематичних порушників, які ігнорують вимоги та не сплачують штрафи, передбачено адміністративне ув'язнення до 3 тижнів. Хартія цінностей.
Підписання документа про визнання демократичних цінностей Австрії стало обов'язковою умовою для отримання будь-яких соціальних виплат. Друге. Статус українців та великий перехід 2027 року. Для українців зараз діє критично важливий перехідний період. Крайній термін. Тимчасовий захист офіційно продовжено до 4 березня 2027 року. Після цієї дати статус блакитної картки припинить існування. Тут я зроблю ремарку і скажу, що ще невідомо, чи буде продовжено у 2027 році тимчасовий захист чи ні. І ще вирішується на рівні Євросоюзу це питання. Трансформація РВР Карт Плюс. Уряд активно стимулює українців переходити на національні посвідки на проживання. Головні вимоги – 12 місяців стажу за останні 2 роки та знання німецької мови на рівні А2. Пріоритет – працевлаштування. АМС отримав вказівку максимально швидко виводити українців на ринок праці, особливо в сфері, де є дефіцит кадрів – туризм, IT, догляд за літніми людьми. Третє. Зміна в соціальній допомозі. Grundversorgung. Система виплат стає більш адресною та обмеженою. Спільний дохід. Дохід одного партнера тепер жорстко впливає на виплати іншого. Держава очікує, що працюючі члени родини будуть повністю утримувати непрацюючих. Житловий тиск. Громади все частіше вимагають від мігрантів, які мають стабільний дохід, переходити на самостійну оренду житла, щоб звільнити місця в пансіонах для новоприбулих. Четверте. Трудова міграція та дефіцит кадрів. Попри загальну суворість для шукачів притулку, Австрія значно спростила правила для кваліфікованих працівників. Щойно я вам зачитав вижимку, яку зробив штучний інтелект з офіційної інформації. Звісно, ви можете самі це все перевірити, і якщо ця інформація, яку зачитав, буде розбігатися з тим, що ви знайдете із офіційних джерел, то, будь ласка, надайте мені в коментарях, підтвердьте це або спростуйте мою інформацію. Але цю інформацію я дійсно перевіряв декілька разів. Також хочу трошки зупинитися на славнозвісній європейській бюрократії. Звісно, в кожній країні ця бюрократія проявляється по-різному. Наприклад, якщо це Швейцарія, то там все дуже заплутано, дуже хаотично, на перший погляд, але воно працює. А в Німеччині, як кажуть, все працює повільно, і на кожну бумажку треба ще бумажка, підтверджуюча бумажка і все інше, як кажуть. Я не свідок, я не буду про це казати. В Австрії, я б сказав так, все працює не досить таки швидко, але досить таки ефективно працює. І, звісно, це може багатьом не подобатись, дратувати, але я так скажу, і це з свого досвіду, знову ж таки, просто треба прийняти цей темп і ритм життя цієї країни. І от я в тих же самих соцмережах читаю пости, там розлогі там такі статті, що от як в Європі все запущено, як все повільно працює, який сервіс нікудишній, як все погано, от Україна така прогресивна, Україна така вся взагалі модернова. Звісно, я не сперечаюся, що дійсно Україна прогресивна і модернова. Але вже було дуже багато випадків і доказів, що та ж сама Дія наша суперпрогресивна, вона, вибачте за вираз, вона дирява і вона взагалі без ніякого захисту. Хто її тільки вже не ламав, не зломував. І я вам скажу ще таке, в Австрії є своя Дія, яка працює фактично як годинник. Вона дуже класно працює. Я просто не користуюсь цим ID Австрія, тому що для того, щоб мати ID Австрію, треба мати той же самий РВР Плюс хоча б. В Австрії дуже відповідально ставляться до захисту персональних даних. Я проживав, як я вже розповідав в минулих своїх випусках, я мав досвід проживання в тій же самій Швейцарії, там та ж сама ситуація, там дуже відповідально ставляться до захисту персональних даних. Тому я тут все-таки наважусь спростувати думку
деяких блогерів або лідерів думок, що от в Євросоюзі все дуже, як кажуть, затхле і не працює як треба порівняно з Україною. Аж ніскільки не так. Ну і також багато закидів, що от сервіси ніякі, обслуговування не таке, як в Україні, наприклад. Я практично не стикався тут із неякісним обслуговуванням або з неякісним хамським сервісом, або в кав'ярнях тих же самих, або в магазинах. Всі привітні, всі тобі посміхаються. Мені здається, що це залежить від персональної людини, яка користується цими послугами, або приходить в кав'ярню, або користується цими сервісами. Як кажуть, якщо людина на букву Г, то і буде таке ж ставлення, знаєте. І вона буде завжди шукати таке ставлення до себе. Я з таким тут не стикався. Завжди все коректно, все вічливо і з посмішкою. Ну і, звісно, ще раз повторюся, завжди треба вимагати письмове підтвердження тої чи іншої дії чиновника або менеджера. Або в електронному вигляді, через емейл, або надсилати треба через звичайну пошту лист, щоб вони надали письмове пояснення тих чи інших дій. Отже, підсумовуючи всю вище наведену інформацію, на даний момент я вивчаю німецьку мову на курсі А2, пройшов курс фізіотерапії в рамках підготовки до майбутньої операції. А далі вже після операції буде реабілітація, курс реабілітації і далі або вивчення мови Б1, або, скоріше, я хочу цього, я хочу працевлаштуватися, я не хочу сидіти на соціальних виплатах, на таких мізерних і взагалі на соціальному забезпеченні. І, скоріше за все, я буду старатися і, скоріше за все, що я піду працювати. Ну, не буду загадувати наперед, але я хочу йти працевлаштовуватись. Тим більше, що з рівнем А2 підтвердженим вже можна шукати якусь роботу. Ну а далі я хочу перейти до зачитування деяких коментарів на мої минулі випуски, резонансні випуски. І, до речі, багато коментарів російською мовою, то я їх буду просто перекладати. І буду давати якусь відповідь. Чесно кажучи, я навіть не готувався. Я прочитав просто коментарі ці, вибрав, на мою думку, самі ті, на які я хотів би просто поміркувати або дати відповідь. І що з цього буде, ну, побачимо. Зачитую перший коментар від Єлени Кунік. Як тільки почула, що в мене не було на проїзд, захотілося відразу вимкнути. Звичайно, свої гроші витрачати не хочеться. Інше діло вимагати їх у Австрії. Давайте трохи скромніше поводити себе в чужій країні, яка дала нам прихисток, а не розказувати про жахливу бюрократію, що в нашій країні набагато краще. Така поведінка негативно відображається на всіх нас, хто приїхав сюди будувати нове життя. Ну, знаєте, Олена, я цілком з вами погоджуюсь, що не треба вимагати гроші, як кажуть, в Австрії. І, звісно, треба розраховувати в першу чергу більше на себе. Але от така от ситуація. Дивіться, якщо Австрія надає прихисток, то вона надає якісь мінімальні гарантії по цьому прихистку, і вона надає можливість людині інтегруватися. І, звісно, про вимагання грошей, тобто ніхто тут не каже. Багато українців приїхали невідомо з якими ресурсами. У когось є якісь гроші, у когось взагалі немає грошей. А для того, щоб виконати умови інтеграції, потрібні теж гроші ті ж самі, щоб доїхати, наприклад, до тих курсів і щоб вчитися. І я розумію вашу реакцію. Ви почули, що не було в мене на проїзд, захотіли вимкнути. І, можливо, ви додивилися до кінця цей сюжет. Я ж там пояснив, чому саме така ситуація склалася. Чому я не міг їздити, звісно. А щодо скромності, давайте трохи скромніше. Треба не скромніше себе поводити в чужій країні, а треба поводити себе цивілізовано в країні. Дотримуватись законів. І, звісно, треба розуміти свої права.
І якщо ваші права порушують в цій країні, як іммігранта навіть, як людини під захистом, то ви маєте відстоювати свої права. І я з вами цілком погоджуюсь, що поведінка, як кажуть, мені всі должны, вона негідна. Так що коментар такий, досить цікавий. Наступний коментар. Теж українською мовою, до речі. Людина зняла відео, щоб показати, як працює бюрократична система. А тут знаходяться далекі від життя люди, які пишуть діч, типу працюємо, заробили грошей, як будто ніколи не бачили ті євро, заробили, молодці. Я хочу побажати вам щиро, що у вас все вийшло, і не звертайте увагу на хворих людей увагу. Ну, це як написано, так я прочитав. Я дякую вам за цей коментар, трошки сумбурно написаний, але взагалі посил зрозумілий. Я дякую вам за підтримку. Знову ж таки, різні люди є, різні люди поприїжджали, в когось є гроші, хтось заробляє гроші, хтось швидко влаштувався на роботу, комусь треба час. Багато є з інвалідністю людей, з маленькими дітьми, дуже багато стареньких людей. І, звісно, під одну грібінку не треба всіх гребти. І ще я помітив таку тенденцію, що деякі українці, які теж знаходяться в еміграції, або живуть досить таки довгий період в європейських країнах, готові, хто якось виділятися починає, або публічно висовуватись, то вони готові його ось так змішати з лайном, там, обматюкати і все таке. Вже третій коментар, і знову українською, до речі. Пише Альфіно 23. Вам немає чим зайнятися. Ви їздите по різним країнам і влаштовуєте розбірки з чиновниками замість того, щоб вивчити мову і йти працювати. Україну не збудували, будемо змінювати Австрію. Воїн! Чи ти там воюєш? Вам ніхто нічого не винен чужій країні. Вам сплачують навчання, а ви не можете заробити собі на проїзд. Навчання, перекваліфікація. Це до пенсійного віку збираєтесь морочити голову іншій країні. Немає слів. Ну, знаєте, я і погоджуюсь з вами, і не погоджуюсь одночасно. Ну, перше, вам немає чим зайнятись? Та нічого, є чим зайнятись. Я і займаюся інтеграцією, я займаюся вивченням мови. Я висвітлюю це, як маю можливість. Я багато чим займаюся. Я вивчаю нові технології ті ж самі. Для того, щоб бути в курсі новинок, для того, щоб мені цікаво це робити. Ви їздите по різним країнам і влаштовуєте розбірки з чиновниками, замість того, щоб вивчати мову і працювати. Та ні, я по різним країнам якраз і не їжджу. Так, я був в Швейцарії, і якщо ви уважно подивилися всі мої випуски, і ви могли б зрозуміти, чому я поїхав зі Швейцарії. Тому що для себе я там не бачив якби такого чіткого майбутнього, а я це побачив в Австрії. Тим більше, що в Швейцарії я мав набагато більший, не то що дохід, а виплати по соціальній допомозі. І в Швейцарії я об'єктивно міг собі на соціальну допомогу дозволити більше, ніж в Австрії. Але в Австрії я бачу для себе більше перспектив в майбутньому, ніж в Швейцарії. Тому я не їжджу по різних країнах. Я змінив тільки одну країну і все. І тим більше, що я офіційно закрив статус захисту в Швейцарії. Ну, щодо того, що Україну не збудували, будемо змінювати Австрію, такий смайлик, такий саркастичний сміх, самі можете бачити. Знаєте, я змінювати Австрію не збираюся. То, що Україну не збудували, це питання риторичне, і це питання не тільки до мене, можливо. Це може питання до більшості українців можна поставити, і ви можете самі собі цю поставити питання, чому ж ми не збудували Україну. На мою думку, Україну ми збудували, але останній вибір українців у 2019 році показав, що українці то збудували Україну, це моя думка особиста, але вони не усвідомили,
того, як вони цю збудували Україну, скільки вони вклали зусиль і як вони водночас, частина українців просто-напросто злили цю Україну на президентських виборах. Моя думка така. Знову ж таки, заклик. Воїн, чи ти там воюєш? Звісно, я не в окопах, я не на війні. І знову ж таки, в своєму першому випуску я чітко вказав, чому я не на війні, чому я не воюю і які на це причини. Якщо я тут не буду переповідати цей випуск, якщо вам цікаво, якщо комусь цікаво, будь ласка, подивіться перший випуск, і ви отримаєте мою відповідь на це питання, чи я там воюю. Може, комусь це не сподобається, той випуск, це повне ваше право, але не всі мають воювати, не всі мають бути в окопах. І кожна людина має обирати для себе, бути їй в окопі чи ні. Вам ніхто нічого не повинен в чужій країні. Не винен, можливо. Так, мені ніхто нічого не винен в чужій країні. Але, як я вже розповідав до попередніх коментарів, там до одного, що є така штука, як право, і навіть є права у біженців. І, звісно, ці права треба відстоювати, якщо вони порушуються. І це ніяк не стосується того, що хтось винен, хтось не винен. Да, вам сплачують навчання, мені сплачують навчання, і я цим користуюся, я дуже вдячний. А ви не можете заробити собі на проїзд? Да, я не можу заробити собі на проїзд, тому що я маю інвалідність, у мене хвора нога. Я офіційно не можу піти працювати, мені ніхто не візьме офіційно. Тим більше, що в мене немає сертифікату підтвердження А2 того ж самого. І на 40 євро я не наїжджусь. Але от та ситуація, яка була з попередньою школою, я теж чітко її окреслив, ту ситуацію. Зараз вже є ця можливість, зараз змінила ситуація, і я її використовую. Цю ситуацію я їжджу на навчання, тому що я розумію, що це в моїх інтересах, і я хочу вивчити мову. Навчання, перекваліфікація, знову ж питання. Щось таке незрозуміле. І знову ж таки, це до пенсійного віку збираєтесь морочити голову в іншій країні? Ні. До пенсійного я вже фактично на пенсії по інвалідності, але по віку я можу ще працювати, і я збираюсь працювати. І я збираюсь працювати, можливо, мінімум до 65 років. Побачу, як буде мені вистачати здоров'я, енергії і взагалі життя. Тож я не збираюся до пенсійного віку морочити комусь голову в іншій країні. Так що дякую вам за турботу і взагалі дякую за такий коментар. До речі, такі коментарі спонукають глибше задуматись про проблеми інтеграції взагалі, і проживання, і нюанси, і проживання в інших країнах. Наступний коментар взагалі маленький. Теж українською. Тамара Борисюк написала: «Не подобається, важко інтегруватися. Їдь додому, Сергій Макаров». Я тоді там написав, пам'ятаю чітко, що я написав під цим дописом коротким. Я написав, що якщо я побачу такого собі Сергія Макарова, то я обов'язково передам ваше побажання йому, тобто вашу пораду. Знаєте, шановна Тамара Борисюк, я не просив вас про пораду таку. І взагалі я не плакався про що важко інтегруватися. Я просто висвітлюю, що відбувається в моєму житті, те, що я хочу і можу висвітлити. І ділюся цим. І про пораду я не просив. Але поїду я додому, чи не поїду, чи якийсь Сергій Макаров буде їхати додому, чи не буде їхати. Це вже цьому Сергію Макарову вирішувати або мені вирішувати. Окей? Але все-таки дякую вам за такий короткий, але змістовний коментар. Тут наступний коментар написав пан Анатоліч 424. Коментар досить таки довгий російською мовою, тому я його перекладу. Отже, коментар звучить так. Сергій, добрий день. Подивився ваше відео про Швейцарію і про Австрію.
Я сам живу в Австрії вже 3 роки. Читаю відгуки наших українських земляків і не перестаю дивуватися нашому менталітету. А саме, що люди вибирають країни з високим доходом на душу населення або економічно набагато розвинені, ніж Україна, не вклавши ні краплі праці в розвиток цих країн, а приїхавши на все готове. Мають величезний досвід, як все має працювати, починають шукати какашки і викладати про це в своїх відео. Я б із задоволенням вислухав би поради, як краще зробити або вирішити побутове питання в країні, ніж говорити про бюрократію. У деяких людей завищена самооцінка. Вони думають, якщо вони приїхали з країн третього світу, де процвітає корупція і хамське ставлення чиновників до людей, то австрійці повинні ходити з ними за ручку і водити по кабінетах і ще юриста безкоштовно дати в супровід. З якого хрена? Маєте совість? Ні Австрія, ні Швейцарія нам нічого не винні. Ми хочемо жити в цих країнах, інтегруємося і робимо свій внесок у ці країни для початку як мінімум. От з останнім я взагалі з вами погоджуюсь, що ні Австрія, ні Швейцарія нам конкретно нічого не винні. І, звісно, ми маємо інтегруватися в це. В ці країни, тобто якщо ми хочемо залишитися, ми маємо інтегруватися, шукати роботу і все. Але, я зрозумів, що це якби не то, що звинувачення, а закид такий, що, знову ж таки, які попередні коментарі, що я чогось вимагаю такого від Австрії понадприроднього, що я вимагаю якогось до себе ставлення і такого іншого. Та ні, якщо у вас склалося таке враження, можливо, вам іще раз варто передивитися цей сюжет, щоб зрозуміти, що я тільки ділюся тим, що відбувається зі мною, і намагався, і відстоював свої права, а не вимагав якогось до мене специфічного ставлення. От і все. Що є, то є. Але дякую вам за коментар. Дуже такий емоційний коментар, аж з 2 частин, здається, да. Теж російською мовою написала Лейла Ю 92. Давайте я зараз його перекладу і спробую максимально суб'єктивно відкоментувати. Так. Браво! Так і є, але це ви красиво сказали про менталітет і пошуки і очікування. Можу додати, що це називається просто паразитизмом, коли за місце роботи і забезпечення себе пише скарги і вимагає те, що їм не належить, і на що, по суті, не мають права. Роботу можна легко знайти з А2, Б1, але тут дійсно справа в тому, що шукати її ніхто не планував. І наступний коментар, знову ж таки. Сергій Макаренко, лопату в зуби і на будівництво. Сидить, обсирає все і всіх. Людина, яка просто працює, а не сидить на шиї у державі, громадянином якою вона не є, вже внесла інвестиції і внесок у суспільство своєю працею і відрахуваннями в фонди, з яких вам платять ваші курси і все інше. Так що краще б вам мовчати, як лазити по горах для задоволення є сили, час, здоров'я і можливості, а як себе утримувати, так відразу всі повинні. Такі 2 емоційні коментарі, досить сильні такі, з викриванням. Роботу можна запросто знайти з А2Б1. Як запросто? Запросто то не запросто. Знову ж таки, це залежить від людини. Вона може мати рівень Б1, але по якихось своїх якостях вона не може знайти запросто роботу з Б1. І тут же треба враховувати фізичний стан людини. Тому що все-таки робота має бути для людини, а не людина для роботи, вірно? Тобто робота має давати хоч якесь певне задоволення і спонукати до покращення життя.
Якось так. А так я згідний з вами. Роботу можна знайти, і треба роботу шукати. Але вже, як я зазначав раніше, в кожного свій фізичний стан. І роботу знайти, якщо ти маєш інвалідність і в тебе проблеми зі здоров'ям, то важче роботу знайти. Тим більше, що я не цураюсь фізичної роботи, ніколи не цурався. Але офіційна робота і ризики для роботодавця, якщо в людини зі здоров'ям проблеми, підвищуються. І, звісно, багато роботодавців не хоче набрати на себе такі ризики. Дякую вам за пораду. Це дуже з другого коментаря вашого. Лопату в зуби і настройку. Чимось він перегукується із висловом Миколи Азірова. Не треба скиглити, треба брати лопату. Ви, до речі, не родичка була його, або не фанатка Миколи Азірова. Дякую вам за пораду лопати в зуби і настройку. Залюбки, якщо дозволить здоров'я, але здоров'я не дозволяє, нога не дозволяє. В руках то я можу тримати лопату, але ж це не тільки руки, це і інші рухомі частини тіла. І знову ж коментар. Сидить, обсирає все і всіх. Можливо, з вашої точки зору я і обсираю все і всіх. Можливо, це вам так здається. Але ж знову ж таки зазначаю. Найменше, що я хотів це робити, це обсирати все і всіх. А я хотів показати максимально те, що я бачив, відчував і відчуваю. Ось це все. Якщо для вас це обсирання, вибачте, значить у кожного з нас прийняття реальності і інформації різне. І це нормально. І закиди ще. Так що лучше б я мовчав, як лазити по горах для задоволення, то є сили, час і здоров'я і можливості. А як себе самого утримувати, так зразу всі повинні, да? Так, я вже зазначав, що я люблю гори, мені подобаються гори, і коли мій стан був трошки кращий, то я, звісно, навколишні гори трошки походив. І це, в принципі, для мого душевного стану і навіть фізичного краще. Хоча, навантаження на суглоб було суттєвим, але все-таки це робив не з комсомольською удаллю, як говорять бивші виходці із Совєтського Союзу, а з розумом, тобто робив перепочинки і все. І для мене, це був такий типу відпочинок. Зараз, звісно, я вже не ходжу на такі відстані, тому що я пересуваюся з паличкою, змушений з паличкою пересуватися, бо стан мого суглобу значно ускладнився. Тому я операцію спланував, і тому я готуюсь до операції. А от знову ж таки, як самому содержать, так все сразу должны. Та ні, не должны. Я згоден з вами, що ми маємо самі себе утримувати. Але ж знову ж таки, у кожної людини є певний ресурс, щоб себе самого утримувати. Якщо людина не має такого ресурсу, вона не може забезпечити його, то вона змушена просити про допомогу. І це нормально, це логічно. Я впевнений, що ви, Лейла, теж колись просили про допомогу або попросите про допомогу. І якщо вам нададуть відповідь в такому тоні, то ви, можливо, і здивуєтеся, можливо, як кажуть, образитесь, категорично образитесь на відмову. Якщо ви попросите допомогу, а вам її не нададуть і скажуть, що лопату в зуби, йди на стройку. Тобто, розумієте, життя може повернутися зовсім цікавою стороною і в саме цікавий момент. І наступний коментар написав Анатолій Ам. Я дивився серію в Швейцарії, вирішив подивитися з Австрії. Бачу декілька знайомих тем, але маю питання. Ви відносно серйозно і щиро дивуєтеся проблемам з життя біженців, міняєте країни, принципово зупиняєте весь свій шлях. Не думали ви, що у вас завищені очікування і що вибір варіантів, куди податися, скоро закінчиться? Знаєте, я вже відповідав на подібний коментар якийсь був. Дякую, Анатолію, за вашу увагу до мого каналу, до контенту.
Але, як я зазначав вже і в попередніх коментарях, я не міняю країни як рукавиці, наприклад, або як шкарпетки. І це принципово не зупиняє весь мій шлях. Я змінив тільки одну країну, і я вже зазначав, чому я це зробив. Знову коротко повторюся. Тому що в Швейцарії, попри те, що там дуже високе соціальне забезпечення, виплати високі, і рівень життя дуже високий, і якість життя висока вважається. Я не побачив для себе перспектив проживання в майбутньому. Можливо, для когось я помиляюся в цьому. Можливо, хтось покрутить у виска, скаже, що він якийсь дурний чи нерозумний. Можливо, для когось так і це видається. Але я не побачив в цій країні для себе майбутнього. Тому я вирішив змінити проживання на Австрію, де для мене, можливо, майбутнє більш, як кажуть, чітке і більше перспектив для мене в Австрії. Хоча тут соціальні виплати мінімальні. Це говорить про те, що я не гонюсь за соціальними виплатами. А мені все-таки важливо реалізація, інтеграція і мати майбутнє в країні. І не думали ви, що у вас завищені очікування і що вибір варіантів, куди податися, скоро закінчиться? Що в мене завищені очікування? Ні, не думав. Я вже вам відповів попереднім реченням. А завищені очікування – це, що тобі всі должны, що ти там маєш працювати на якійсь топовій роботі. Ні. Якась професія топова. Да, я звукорежисер, я в Україні працював самозайнята особа, я був звукорежисером, аранжувальником. Можливо, я хотів би тут і в подальшому займатися цією роботою, але мені треба спочатку вивчити мову, попрацювати на звичайній роботі, тим більше, що я звичайної роботи не цураюся, а я починав своє життя взагалі з колгоспу, з тракториста, з монтажника. Для мене фізична праця і навіть брудна праця – це не є чимось таким, то, що я не буду робити. І це не виправдання, це факт. Так що ні, ніякі завищені очікування в мене не було. І варіанти, куди податися, скоро закінчаться. Звісно, варіантів стає менше і менше, але я сподіваюся і я думаю, що після Австрії, скоріше за все, в іншу країну я подаватися не збираюся. Знову ж таки, починати все з нуля. Уже тут я буду реалізовуватися максимально на тому, що маю. А далі, як життя вже буде показувати, тому що ми не можемо бачити своє життя наперед. Бо якщо б ми бачили своє життя наперед, мали можливість, то не цікаво було б жити. Якщо б кожна людина знала, коли вона і як вона помре, і як вона буде жити, щоб виправляти якісь майбутні помилки, яких ти ще не зробив. Це не цікаво. Дякую вам за коментар, дякую за те, що задали такі я б сказав, з першого погляду прості, але досить такі глибокі питання. Дякую вам, що додивилися до кінця цей випуск. Сподіваюсь, він був для вас інформативний, цікавий, можливо, посміялися, можливо, викликав у когось праведний гнів, негодування і все таке інше. Тож не стримуйте себе, можете писати різні цікаві речі в коментарях на ваш розсуд. А з вами був я, Сергій Макаренко, і життєві історії. І до нової зустрічі в нових випусках. Будьте здорові, бережіть себе і до побачення!